Вітаю традиційно у цій порі на Суспільному Волині передача «Тема дня». Біля Волинського окружного адміністративного суду сьогодні мітингували студенти. Вийти на мітинг їх змусило скасування пільгового проїзду у маршрутках Луцька. Про це безпосередньо йдеться на офіційному сайті у Фейсбуці громадської організації «Волинська рада, студентська рада Волині». Що вимагають студенти, яка загальна кількість мітингуючих вийшла на акцію протесту, хто їх підтримує та чи надходили вказівки не страйкувати. Про це та інше сьогодні йтиметься у нашій студії. На розмову запрошені Віталій Сніжко, голова громадської організації «Студентська рада Волині», та Софія Дембицька, студентка Рожищенського ветеринарного коледжу. Доброго вечора. Добрий вечір. Хочу також нагадати телефон нашого ефіру 77-02-42 для тих, хто телефонує не з Луцька, код міста 0332. Отже, якими ж були ваші вимоги сьогодні і як, чому саме в такий спосіб вирішили їх озвучити? Ну, вимоги вже були давно. Вимога – це половина вартості проїзду, тобто це не обов'язково 2,50. Якщо піднімуть до 7, про це йдеться мова, то це буде 3,50. Ось. Через те, що така вимога, вона не особисто моя, це вимога законодавства. Зокрема, в 62 статті Закону України про вищу освіту написано, що студенти денної форми навчання мають право на пільговий проїзд відповідно до постанови Кабінету Міністрів. У постанові Кабінету Міністрів від 1999 року написано, що студенти денної форми навчання мають право на половину вартості у проїзду, зокрема, залізничному транспорті, міжміському транспорті та міському транспорті. Гроші на залізничний транспорт передбачені у державному бюджеті. Ми бачимо, що ці кошти витрачаються дійсно на цю пільгу, оскільки ми їздимо по половині вартості. Гроші на міське перевезення мають бути передбачені у відповідних місцевих бюджетах, як і написано. За це і виступаємо. І багато студентів підтримує. Якщо по кількості казати, то сьогодні десь до 200, я думаю, людей було в пік. Ось. Ми думали, що підтримує набагато більше, але ну, є багато причин, чому не змогли вийти всі студенти, які хотіли вийти. Чому висловлювали свої вимоги саме у такий радикальний спосіб під стінами Волинського адміністративного окружного суду? Ну, насправді ситуація в тому, що я просто подав суд, і я думав, що це буде показ владі, що студенти готові підтримати ці позовні вимоги. І, на жаль, суд не відбувся, через це ми дуже швидко вийшли з зали суду. А суд не відбувся по одній причині, що члени виконавчого комітету не прийшли, повідомивши, що в них є ще один позов на них у 8-й Львівський суд, а це є апеляційний суд. І вони просто не явилися на засідання, при тому, що сьогодні ж після суду ми спілкувалися з паном Пустовітом. І як так може бути, що голова виконавчого комітету є в Луцьку, а на суд не може явитися? А з позовом до окружного адміністративного суду проти Луцького міськвиконкому, а якщо не ми дізналися, звернувся голова студентської ради Волині Віталій Сніжко. Представники навчальних закладів Луцька зібралися біля приміщення суду. Потім хода рушила до будівлі міської ради. Учасники вимагали, аби до них вийшов виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт. Далі його коментар журналістам Бюро новин Суспільного Волині. І ви на три махаєте ручку, всі, давайте. Багато хто владі думає, що ніхто не збереться. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в місті ніколи не надавалось пільг студентам по перевезенню маршрутами таксі, автобусами. Це перше. Друге, студентам надається пільга по перевезенню, надається електротранспортом. Нашими тролейбусами можна приїхати від будь-якого гуртожитка до будь-якого навчального закладу. Фактично мережа електротранспорту накриває більшу частину міста, 80% території міста, то й більше. Ще один момент, їхні вимоги, які стосуються, надайте нам пільгу, тому що в Польщі є така пільга. Ну, я розумію, що в Польщі є пільга, я розумію, що ми можемо говорити про багато ще інших речей, які є в Сполучених Штатах Америки, в інших державах. Але ми мусимо виходити з наших реалій і з можливостей нашого бюджету. Це в першу чергу є певні обмеження бюджету, які не дозволяють нам використати, мова йде про 20-22 мільйона гривень на пільгове перевезення виплату. Чому? Тому що якщо ми надамо таку пільгу студентам, завтра виникнуть інші категорії пільговиків, і нам мова буде йти вже по більше
100 мільйонів гривень, які потрібно буде потратити з бюджету розвитку, а це 250 мільйонів на пільгові перевезення. Ми на сьогодні витрачаємо більше 50 мільйонів гривень на компенсацію пільгового перевезення всіх пільгових категорій соціальним транспортом, яким є електротранспорт. 22 мільйона – це ми приблизно порахували, що в нас є 11 тисяч студентів, плюс 4 тисячі заочників, і якщо вони будуть користуватися транспортом хоча б два рази в день туди-назад, то це буде виходити десь приблизно в таку суму. Це тема дня. Сьогодні ми говоримо про страйк студентів під стінами Волинського окружного суду. У нашій студії представники студентської ради Волині. Отже, щойно ми почули таку офіційну позицію міської ради. Якими будуть ваші міркування? От, як прокоментуєте, почуєте? Софія, що скажете? Давайте я скажу. Так, будь ласка. Я вже не один раз чув від Пустовіта, що він каже, що в Луцьку ніколи не приймалися рішення просто так з голови, з бухти-брахти, дати комусь пільгу, оскільки це дуже серйозні рішення. І там сидять люди, які думають про це все. Я вам скажу, що 16-го року в травні прийняли пільгу для студентів. Це було для це в 18-му році, це нещодавно було. І он в пункті 2 написано, це рішення виконавчого комітету, що для дітей шкільного віку, учнів та студентів від 6 до 18 років встановити вартість проїзду у автобусах та міських маршрутах загального користування у розмірі 2 гривні за одну проїздку за наявність учнівського кома, студентського квитка. І саме це, кстати, обурило студентів. Студенти обурили, що цю пільгу дали і її через 2 місяці забрали. Ми прийшли тоді, і от пан Алексєєв, зокрема, доволі зверхньо ставився до студентів, коли прийшло представництво 30 тисяч студентів, а на той момент це були представники абсолютно всіх навчальних закладів вищої освіти. І сказали, ну чому ви відміняєте пільгу, яку ви самі дали? Він сказав, вас 30 тисяч, ми що, боятися маємо? Я кажу, ви хоча б нас чути маєте. Ми, зокрема, сьогодні побачили, що чути вони нас не збираються. Це на рахунок того, що ніколи не була пільга. Пільга була, її забрали. На рахунок що того, щоб орієнтуватися на інші країни, Польща – це не США, і Польща – це не Німеччина. Це країна, яка біля нас дуже близько, і є сенс на неї орієнтуватися. Там є, по великому рахунку, тільки 3 основні категорії пільгових. Це є армія, солдати, які мають призов, і вони не мають нормальних доходів, щоб оплачувати проїзд. Це є пенсіонери, які отримують пенсію, які складають невеличку частину доходу з того, що вони могли б мати. І це, звичайно, студенти і учні. Люди, які не отримують дохід. Сьогодні ми йшли на уступки до нього і казали, що давайте ми підемо на свої уступки. Давайте це будуть студенти до 18 років, як і було написано спочатку. Закиди про заочну форму навчання взагалі не самі адекватні через те, що ми і спочатку казали, що ми не просимо для заочників, оскільки воно і законом не передбачено для заочників, тільки для студентів денної форми навчання, які вчаться, а не можуть нормально працювати. А він каже про 11 плюс 7 тисяч, це виходить дуже багато. В принципі, є тільки там 10 тисяч денної форми навчання. І плюс ми кажемо, давайте скоротимо, це десь в половину скоротиться, візьмемо тільки коледжі, де діти до 18 років, це 15, 16, 17, 18 років. Давайте їм дамо пільгу, їх не так багато, і їм вона дійсно потрібна. Мені особисто не потрібно, мені 20 років. Тобто мова йде про 30 тисяч студентів міста? Ну, це в загальному, але це з заочниками, з всіма абсолютно, з вишами, більше 18 і менше 18. Я змушена зараз вас перебити, оскільки у нас вже є перший дозвонювач. Доброго вечора, ви в ефірі. Ставте, будь ласка, свої запитання. Алло. Доброго вечора, слухаємо Добрий вас. Вечір. Я вже в ефірі. Так, слухаємо вас, ставте, будь ласка, свої запитання. По-перше, я би хотіла захистити студентів. Це наше майбутнє. Це діти, які не працюють. І щоб наші маршрутні таксі не мали можливості провести за пів ціни таку дитину. Як то так? Вони що, живуть поза межами закону України? Видите ли, бо їм треба, щоб чи побільше заробити. Треба жити для України. Треба жити для майбутнього, для своїх людей, для себе. Дякуємо. Ви телефонуєте, аби підтримати наших гостей нашої студії. А чи маєте ви якесь запитання конкретно до них? Запитання, я маю пропозицію, щоб пан Пустовіт має там в себе начальника транспорту і зв'язку. Хай пошле на зупинку, щоб він один день посидів і побачив, що, наприклад, перший, другий рейс цього електротранспорту буде йти 5-6 штук,
А тоді, може, буде йти четвірка. От хай вони відрегулюють цей розклад. Так просто сказати, що ми не дамо, нас нема, а що у вас є? Дякуємо, почули вас. Дякуємо вам за дзвінок, за таку підтримку, висловлену у прямому ефірі. Аби почути аргументи міської ради, журналісти «Теми дня» зверталися з цього приводу до Департаменту економічної політики Луцької міської ради. Зокрема, на розмову до студії був запрошений Олександр Озінович. Однак прийти на ефір він відмовився, не пояснивши причини. Продовжуємо ефір і, повертаючись до безпосередньо мітингу, який сьогодні в місті розпочався о 15:00. Скажіть, скільки студентів і з яких університетів підтримало цю акцію? Я вже ж кажу, що десь до 200 людей було в загальному в пік. Однак у соціальних мережах ви передбачали, що до вас приєднається значно більша кількість студентів. Як ви вважаєте, чому така ситуація сьогодні? Я вважаю, що після Майдану Незалежності в людей поріг того, щоб заставити їх вийти на протести, висловити дуже високий став, і людей дійсно, щоб образити, зацепити і заставити вийти за якісь свої права, стало набагато важче. Ну і плюс, знову ж таки, були маніпуляції з сторони влади, які дійсно сьогодні підтвердив на засіданні Постовій, що він ходив по навчальних закладах і спілкувався, дзвонив, збирав у себе директорів навчальних закладів і казав, не виводьте, не випускайте студентів. А хто підтримував студентську раду Волині? Які молодіжні організації висловили вам свою підтримку? До молодіжних організацій ми, в принципі, не зверталися за підтримку. Підтримали, як і видно на відео, голови студентських рад і студентські ради всіх навчальних закладів, окрім Луцького національного технічного університету і Східноєвропейський національний університет, тримається нейтралітет, нікому не забороняє виходити, але і не підтримує офіційно. Більше 7 000 студентів здобувають вищу освіту у Луцькому національному технічному університеті, у великій студентській громаді є ті, хто доїжджає до вишу на власних авто, і ті, хто користується послугами Луцького електротранспорту. Думку про студентський квиток у маршрутках коментує телефоном Ірина Лисик, голова студентської ради Луцького національного технічного університету. Наша команда студентської ради зважувала всі за та проти і прийняла рішення, що ми не підтримуємо дану акцію, оскільки є більше захищені верстви населення в нашому місті, і це може порушити економічну ситуацію в самій країні, як і в нашому місті. Але студентів ми не заохочували йти на мітинг і не забороняли їм. Коли обговорювалось з студентами щодо даного питання, то більшість була проти. Ну, до нас приходить Віталій Сніжко, і він чув команду «Думку» і думку студентів, які прийшли на ті збори. Тобто він висловив свою позицію, розказував про це все, а потім самі студенти йому висловили думку, що він, ну, тобто, що він, ця ідея їм не подобається, і вони не підтримують її. Це приватні все-таки фірми маршруток, от, і в плані того, що, ну, вони ставлять обмеження на 2-3 пільгових там в'їзда в їхньому транспорті, от, і все-таки нам здається, що студенти зараз відвідують і мають можливість відвідувати і роботу поза навчальний час, і, тобто, вони з легкістю можуть оплачувати. Так, звісно, ми говоримо за більшість, є люди, які справді потребують, але зазвичай ці люди також, ну, такі, як, наприклад, діти-сироти, ще щось, вони отримують за свої пільгові приїзди. Це «Тема дня». Сьогодні у прямому ефірі говоримо про страйк студентів, які мітингують проти скасування пільгового проїзду у луцьких маршрутках. От щойно ми почули коментар голови студентської ради Луцького національного технічного університету. Чи, дайте мені, бо це мій рідний навчальний заклад. Дивіться. Насправді я приходив до них і дійсно сиділа студентська рада, і я скажу, добре, давайте взнаємо істину думку студентів, давайте зробимо в інстаграмі опитування. Вони сказали, добре, ми провели, і за той час, коли було опитування, 55% сказали, що вийдуть на акцію протесту з опитуваних, 45% сказали, що не вийдуть. Це значить, що, в принципі, людей, які підтримують думку, ще більше. І коли я підійшов, сказав, ну, вас якби більшість студентів підтримує, то давайте і ви підтримуєте. Вони сказали, студентська рада не підтримує, якщо навіть студенти підтримують. Так для мене це
пасивність студентської ради за багато років. У Луцькому національно-технічному університеті не було такого. Софія, який навчальний заклад ви представляєте? Я представляю навчальний заклад Рожищенський ветеринарний коледж. Проблемою для мене є те, що перш ніж добратися до Рожища з Луцька, я маю проїхати в Луцьку на міському транспорті. І це також формує ті кошти. Приблизно 20 гривень на дорогу я маю тратити по Луцьку, і ще приблизно 40-50 я маю тратити на дорогу з Луцька до Рожищ. Тому для мене і для моєї сім'ї це є непідйомними коштами, тому що оскільки в тиждень це виходить приблизно 1000 гривень. І таких студентів є доволі багато в Луцьку, тому я підтримую цю акцію. 77-02-42, нагадую, телефон нашої студії, працюємо у прямому ефірі, чекаємо ваших запитань. У нас вже знову є глядач, який хоче поставити нам свої запитання. Кажуть режисери, що зірвався дзвінок. Що ж, продовжуємо наш ефір. Можна на рахунок університетів? Щодо, так, дивіться, ви хочете сказати, доповнити Софію? Я хочу сказати, що в нас є два університети, які зайняли позицію нейтралітету, ну, студентська рада ЛНТУ проти, студентська рада СНУ нейтралітету. Хочу сказати, що ну, доволі егоїстично, як на мою думку, оскільки в нас є близько 10-11 коледжів. А в університетах так, в них дійсно багато людей працює і їм не зовсім потрібна ця пільга, я їх розумію. А у нас є коледжі, де студенти не можуть працювати через те, що їм 15, 16, 17 років, вони не можуть йти на роботу і доходи в них, в принципі, залежать від того, скільки їм дадуть батьки. І для батьків це велике навантаження, особливо, коли у батьків є двоє, троє дітей, і їм нести на собі таку ношу доволі тяжко. Особливо, якщо діти десь ходять, розвиваються, ходять на якісь секції. Я розумію, що підтримати це є надзвичайно важливо, оскільки нам потрібно отримати нормальну освіту. Якщо хочете подивитися на результати, які випливають з того, що студенти не можуть нормально фінансово себе почувати, подивіться, скільки виїжджає в Польщу, скільки виїжджає з цієї країни через те, що їм не можна адекватно їм дати допомогу. Так, дякуємо. Почули вас. Отже, знову глядач дозвонився до нас в ефір. Доброго вечора. Ставте, будь ласка, нам свої запитання. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Зараз я виключу звук. Так, мене цікавить, чому студентів саме цікавить маршрутне таксі і їх не задовільняє електротранспорт? Чому вони не можуть використати електротранспорт і пройтися пішки? Кілометр, наприклад, два. Дякуємо. Дякую. По-перше, в нас електротранспорт не перекриває весь Луцьк. Зокрема, Вишків, Ківерцівська, Теремно, воно не перекрите електротранспортом. Це раз. По-друге, ви розумієте, що їх всього лише 40 на все місто, і вони виходять доволі рідко і добиратися дуже довго. От я на 40-му, мені потрібно їхати в Луцький національний технічний університет. Це займає величезну кількість часу, плюс немає одного тролейбуса, який їздить з 40-го на Львівську. Мені потрібно пересідати. Це займає близько 1,5-2 години, і я міг би його витратити на ту саму освіту, просто щоб повторити. Навіщо я маю тратити? І мені дуже дивно, що настільки склалася ситуація, що тепер маршрутки вважаються якимось розкошем для людей. Це розкіш, і студенти, оскільки їх вважають нижчою якоїсь верстви населення, повинні користуватися тільки тролейбусом. Угу. Законодавство чітко сказано, громадський транспорт. В них ходять автобуси і електротранспорт. Ну, от, власне, і приклад студентки з коледжу Рожичинського, це теж аргумент на вашу точку зору. Висловіть, будь ласка, пані Софія. Тут чому у вашому випадку не йдеться про електротранспорт? В моєму випадку не йдеться про електротранспорт, тому що до місця посадки на автобус електротранспорт не ходить. Саме до вокзалу з мого району. І тому я змушена користуватися тільки маршрутними таксі, і це створює проблему для мене. На інстаграм-каналі студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки проводили опитування, аби з'ясувати кількість прихильників пільгового проїзду у маршрутках, розповів телефоном Андрій Данилюк, голова студентської ради цього навчального закладу. Ми проводили опитування на нашому інстаграм-телеканалі. Було голосування. Більшість студентів проголосувало, звичайно, що за цю пільгу. Сказали, що вони її підтримують. Але моя така, не моя, нашої команди, точка зору, одне діло лежати на дивані, поставити за
а інше діло піти висловити свою думку в навіть, ну, зокрема, на тому самому мітингу. Мінська рада взагалі проти цієї акції проти того мітингу. Тобто під нашим керівництвом, ну, напевно, ноль студентів піде. І тому що був круглий стіл 21 листопада. Наша місцева влада дала чітко зрозуміти, пояснила, чому нам не дадуть цих пільг. Тому що в 2019 році готується така програма, як міський тролейбус. І, в принципі, в нас вже є пільга для студентів. Тобто це у розмірі однієї гривні для, ну, в електротранспорті. Студенти більше їздять на маршрутках, але, ну, велика кількість студентів їздить на тролейбусах. Тому, ну, мені здається, що студенти зараз можуть себе забезпечити. Багато студентів їздять на машинах взагалі на польських номерах, то якщо вони мають можливість придбати цю машину за тисячі доларів, то за 5 гривень кожного дня заплатити це не є великі кошти. Нагадую, сьогодні у темі дня говоримо про мітинг луцьких студентів щодо скасування пільгового проїзду у маршрутках Луцька. 77-2-42, телефон нашої студії, працюємо у прямому ефірі, чекаємо ваших коментарів та запитань. І ось уже у нас є новий дозвонювач. Доброго вечора, ви можете поставити своє запитання. Слухаємо вас. Алло? Чи мають поняття студенти, оці двоє гарних? Алло? Так, так. Чи мають поняття студенти, ці двоє красавців, які сидять в студії, з яких коштів йде покриття пільг? Але це ж не безплатно для бюджету. Угу. Дякуємо вам. Отже, як аргументувала зняття пільг міська рада, що вони вам пояснювали? Ну, в принципі, це знову ж ми таки повертаємося до початку розмови. Що відповісте глядачі? Аргументували вони дуже просто. Вони сказали, що це велика помилка, що маніпулювали членами виконавчого комітету, але для мене це дивно, оскільки, по-перше, вони коли приймали рішення, його читали. І є два підписи, це Вербич і Пустовіта, які підписали. Вони що, не читають, що вони підписують? А на рахунок грошей, я вам скажу, що 50 мільйонів тратиться на електротранспорт в рік. Це в 2,5 рази менше, ніж просять студенти для покриття своєї. Але ви володієте кількістю, скільки цифрою, от даними, скільки в загальному, яка кількість студентів користується, скажімо, маршрутками чи тим же електротранспортом? Є у вас такі дані? Та я думаю, взагалі ніхто не володіє цими даними. Через те, що ви самі розумієте, що облік пасажиропотоку, він проводиться, ну, неадекватно. Ми не маємо нормальних даних, цифр, скільки дійсно їздить студентів. От. І перевізники подають неправильне число, і міська рада, коли робить пасажиропоток, то всі розуміють, що є маніпуляція, певно, коли випускають більше маршруток на тому самому номері, і вони розбивають кількість пасажирів, і по факту потім, виходить, цифри заменшені, і вони будуть з-за того просити підвищення тарифу. І будуть все подавати під соусом, що це через те, що студенти вийшли, їм підвищили до 7 гривень. Але не потрібно забувати, що мова про 7 гривень вже йшла давно-давним, і спихатися на студентів є не зовсім розумно. Про закон України, що передбачає надання пільг для школярів і студентів, нагадав у коментарі телефоном директор одного із луцьких автотранспортних підприємств Сергій Дьомін. З його слів, відшкодування перевізникам перевезення пільговиків не передбачене в бюджеті Луцької міської ради. Є закон України, який передбачає надання пільг для школярів і студентів. Це саме головне, мають бути передбачені відшкодування перевізникам за перевезення пільгових категорій пасажирів. На сьогодні такі відшкодування не передбачені в бюджеті. А тому, в принципі, міськвиконком взагалі не мав би надавати пільги учням або студентам. Але так, як вони, ну, чинять, як вважають за потрібне, тут важко щось з ними сперечатися. Ми сперечаємось з міською владою, замовником перевезень, щодо відшкодування з їх боку за перевезення пільгових категорій. Вони примушують нас возити, а платити не бажають. Студенти вимагають, щоб їх возили, так само, щоб не платити. Воно тут такий невеличкий Гордіїв узел зав'язався. Як його розв'язати? Його може розв'язати тільки міська влада відповідністю за закону, передбачивши в бюджеті відшкодування перевізникам. Міська влада взагалі не бажає платити.
Вона даже питання це не хоче розглядати, хоча це передбачено законом. Тому ми і сперечаємо з ними в суді. Вони взагалі не бажають сплачувати перевізникам за перевезення пільгових категорій пасажирів. І вже на сам кінець нашого ефіру хочемо послухати ще одного глядача, який поставить своє запитання уже на підсумок. Доброго вечора, слухаємо. Доброго вечора, скажіть, будь ласка, мені цікаво, звідки пане Сніжку відомо такі точні цифри, які витрачає міська рада? Ще раз. Звідки вам відомі цифри, які витрачає міська рада? Це ж дуже просто. Просто зайдіть в ЗМІ. Я коли читав інформацію, яку ми робили, щоб просто ролик зняти, ми перерили величезну кількість сайтів. Це таблої, це Волиньпост, вони всі постять, які є в них премії. Та я думаю, багато хто знає, які премії отримують в нас в міській раді. Це взагалі не проблема отримати ці дані. Просто зайдіть в інтернет і почитайте. Тут не треба бути якимось Коломбо, щоб роздивитися це все. Я просто хочу сказати, мені це просто болить і хочу сказати всім. Міська влада зараз зайняла позицію нацькувати Лучан на студентів. І це є так. Вони кажуть, що ми заберемо в атовців, ми заберемо в медиків, ми заберемо в молоді, ми заберемо в пенсіонерів. І якщо ви хочете, так, ми в цих цілях заберемо і дамо вам. Мені болить, що в моєму рідному місці приходиться боротися з простими лучанами. Вони з боку дивляться, просто спостерігають, як всі чубляться між собою. А де, на вашу думку, міська рада має взяти кошти ось на безпосередньо? Я вже казав, в 2016 році в місяць зарплатний фонд був 2 мільйони 700 тисяч. Зараз це більше 4 мільйонів 700 тисяч. 2 мільйони в місяць – це 24 мільйони. Для пільги потрібно 19 мільйонів. А якщо говорити про те, що тільки до 18 років, це близько 10 мільйонів. І вже на завершення, який буде подальший ваш план дій? Я думаю, завтра засідання міської ради, я думаю, ми прийдемо до них на 10-ту годину, скажемо своє слово. Якщо студенти не передумають через те, щоб битися головою в стіну, коли всі на тебе виливають кучу бруду, говорять про якісь речі, що нами маніпулюють, що нас заставляють щось робити, при тому, що студенти нарешті за такий великий проміжок часу самі вийшли, це дуже важко. І ми вже замучилися. Дякую вам за участь в ефірі. Нагадаю, сьогодні у нашій студії був голова громадської організації «Студентська рада Волині» Віталій Сніжко та Софія Дембицька, студентка Рожищенського ветеринарного коледжу. У цій студії сьогодні ввечері йшлося про право студентів користуватися студентським квитком у маршрутках, маршрутних автобусах Луцька. Дякуємо за те, що були активними, що телефонували нам. На все добре, до зустрічі в ефірі.